одним із найінтригуючих протистоянь, от саме у цьому другому раунді, буде серія Бостон-Монреаль. В ній вже Монреаль у овертаймі, в другому овертаймі здобув перемогу, хоча Бостон вважався фаворитом цієї серії. Але є один дуже важливий чинник. Монреаль якраз із Бостоном грає дуже непогано. В принципі, і окрім того, дуже поганенько якраз грає один із найкращих голкіперів ліги Тука Рас, голкіпер Бостон Брюінс. У нього не складаються ніяк стосунки із Монреалом. Найчастіше він матчі проти хабів програє. Тому от саме це вирівнює десь шанси команд в цій серії Бостон-Монреаль. Тут, в принципі, я не здивуюся, якщо буде всі 7 поєдинків використано в цій серії, максимальна кількість, в принципі, 4-3, як на мій погляд, але все ж таки на користь Бостон Брюінс. У Монреалі є шанси, реальні шанси перебороти, скажімо, всі свої негаразди саме у цій серії з Бостоном. І реально вже команда повела, більше того, повела. Це зовсім не гарантія. 1-0 у серії – це абсолютно нічого не гарантує. Але на майданчику суперника в важкій боротьбі команда виграла.